Ігор Олександрович, якраз хотіла з вами поговорити стосовно Буданова на місці Резнікова. Ви взагалі, я вже по риториці чую, що це, в принципі, для вас дуже гарний крок, і що Буданов буде добре служити, скажімо так, на новій посаді, і він вже себе зарекомендував. Правильно я розумію? Я говорю про те, що потім діємо посадовців, які за рік відбувалися, можна зробити висновки, хто як себе поводив і хто на що спроможний. І ми вели розмову про те, як гур себе вело і веде, який був початок, так, дуже важкий для держави, для сил оборони, і як далі з прогнозами, діями і таке інше. Тобто Резніков хорош був, але він юрист. Питання не в тому, що призначити військову, можливо, але під час війни, скоріше всього, все ж військовий, який би розумів, ну, посадовця треба. Я перевожу приклади, в Європі є відповідні знімки, там в державах жінки міністри оборони, тому що там розділено, вони виконують політичні, фінансово-політичні функції по відношенню до безпеки своєї країни. І жінки там є, Урсула фон дер Ляйн, до речі, була міністром оборони. Так, так, так. І я розмовляв з генералами, перші, значить, десь до року вони там розбиралися, як це може, це в цій славетній, так сказати, когорті військових німців, це ж якби і тут друг жінка. Але через вже десь декілька, ну, півроку більше, вона дуже потужно там допомагала, змінювала на користь своєї безпеки в державі. І коли вона виходила на вищу посаду, мабуть, після цього щось ще перешкодило, тепер фактично на уряд європейський, то вони піднімали питання перед своїм керівництвом, щоб не робили це і не випускали її, скільки і як вона робить. Вот. Тому, якщо питання, скажімо, політичне, фінансове забезпечуюче, можливе. Тому і Резнікова призначали, він міжнародну функцію це робив. Але під час війни на таке складне міністерство, як Міністерство оборони, це треба, щоб його вистачало, хоча він там десь говорив про те, як працював на початку, там по декілька годин спав там і все таке інше. От, тобто це складно, тому що йому, крім цієї діяльності, треба було ще входити в ту сферу, як юрист. Він гарний юрист, бачите, міжнародний гарний, але входити в цю військову сферу. І, ну, от так. Бачите, і з точки зору назначень, то перепризначення, можливо, його перепризначити в тій сфері, де він буде більш корисний і більш ефективний. А з тих, значить, кандидатів, які б могли бути замість нього, Буданов, ну, що він в темі, що він відповідним чином себе показав за цей рік, як себе, і це ж питання не тільки в розвідці, а в діях, там загони відповідні діяли, там по, наприклад, трофейному озброєнню, ну, там так, дуже так, таке, так. Це така потужна структура Міністерства оборони. Більше того, він якби як мінімум кардинал дії наших розвідок на початку і далі. Це теж така функція, там колись формували комітет Верховної Ради, який все таке інше. Але ж таке, є взаємодія, є організація координації, більш високий рівень, а є управління. Так от, під час війни повинно бути не просто управління, а жорстке управління з швидким виконанням завдань. Так. Тільки от всіх умов, які у нас колись, саме такого рівня, а не організація взаємодію, Сідор Петрович, там і...